Шри Чайтаня Чаритамріта, Антяліла, глава 7. Зустріч Шри Чайтані Махапрабу і Валаби Бати. Шіла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабаш'ї подає наведений далі стислий огляд 7 глави. У цій главі описано зустріч Господа Шри Чайтані Махапрабу та Валаби Бати. Між цими двома особистостями зав'язалися жартівливі взаємини, але врешті-решт Шри Чайтанья Махапрабу виправив Валабу Бату і люб'язно прийняв його запрошення. До того Шри Чайтанья Махапрабу зауважив, що Валаба Бата зав'язав дуже тісні стосунки з Гададаром Пандітом, тому Господь вдав ніби невдоволений Гададаром Пандітом. Згодом, коли Валаба Бата встановив ближчі стосунки з Господом, Господь порадив йому вчитися від Гададара Пандіта. Тим самим Господь показав свою любов до Гададара Пандіта. 1. Чайтання чаранам боджа макарам даліго баджи єшам прасада матрина памаруп'я марубавет. Я складаю шанобливі поклони відданим Шри Чайтанья Махапрабу. Просто завдяки безпричинній милості цих відданих, що злизують мед з його стіп лотосів, навіть пропаща душа стає вічно звільненою. Джай джай Шри Чайтанья джай Нітьянанда джай Двайта Чандра джай Гора Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шри Чайтанья Махапрабу. Хвала, хвала Нітьянанді Прабу. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа Шри Чайтанья Махапрабу. Наступного року віддані з Бенгалії прийшли побачитися з Шри Чайтанья Махапрабу, і Господь, як і раніше, привітав кожного з них. Так Шри Чайтанья Махапрабу розважався в гурті своїх відданих. В той самий час до Джаганатпурі зустрітися з Господом прийшов вчений Валаба Бата. Пояснення. Про Валабу Бату докладно розказано в Мад'я-лілі, главі 19, вірші 61. 5. Коли Валаба Бата прийшов, він поклонився лотосовим стопам Господа, а Господь обійняв його, вважаючи за великого відданого. Шри Чайтанья Махапрабу якнайшанобливіше посадив Валабу Бату поряд із собою. Тоді Валаба Бата дуже смиренно заговорив. «Вже давно я бажав побачити тебе, Господи. Нарешті Господь Джаганат виконав моє бажання, і я бачу тебе. Тому, хто тебе бачить, воістину пощастило, бо ти сам верховний богособа. Якщо очищується навіть той, хто про тебе згадує, що дивного в тому, що очищується той, хто тебе бачить? Єшам сам смаранат пумсам садя суд'янті вайгріха, кім пунардашана спарша падаша очасанадібі. Просто згадавши піднесених особистостей, людина відразу ж очищує весь свій дім. Що вже казати про змогу бачити їх самих, доторкатися до їхніх лотосових стіп, омивати їхні стопи чи подавати їм сидіння. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 1.19.33. Калі калер дхарма Кришна нама санкіртан Кришна шактівіна нагітара прабартан. Основна релігійна практика епохи Калі – повторювати святі імена Кришни. Поширювати рух санкіртани не може той, кого Кришна не вповноважив на це. Ти поширюєш рух санкіртани, свідомість Кришни, і це доводить, що Господь Кришна вповноважив тебе і що до цього немає сумніву. Пояснення. Шрі Мадвачар'я звертає нашу увагу на цитату з Нараяна Самхіти. Два парі яйреджанар вішну панчаратрайща кевалай калауту намаматрина пуджати Бхагаван Гаріхі. За два пара юги Крішну чи Вішну можна було задовольнити тільки вишукано поклоняючись йому за приписами панчаратрики. Але за епохи Калі задовольнити верховного богоособу Гарі і поклонятись йому можна, просто повторюючи святе ім'я. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пояснює, що духовним вчителем всього світу, Джагадгуру, може стати тільки той, кого безпосередньо наділив своєю безпричинною милістю Крішна. Неможливо стати ачар'єю просто шляхом умоглядних роздумів. Істинний ачар'я дає Крішну всім, проповідуючи святе ім'я Господа всім світом. Завдяки цьому зумовлені душі, очистившись за допомогою святого імені, звільняються від палючого вогню матеріального буття. Духовне щастя людей від цього дедалі зростає, як прибутний місяць у небі. Істинного ачар'ю, духовного вчителя всього світу, слід вважати за втілення милості Крішни. Воістину Крішна в його обіймах. Тому така особа є вчитель усіх варн – браманів, кшатріїв, вайші та шудр, і всіх ашамів – брамачарі, гріхаст, ванапраст та саннясі.
Зрозуміло, що він відданий найвищого рівня, і тому його іменують Парамагамса Такур. Такур – це титул, яким вшановують Парамагамсу. Отже, Ачар'ю, що представляє Господа Крішну, поширюючи його ім'я та славу, слід також іменувати Парамагамса Такуром. 13. Ти приніс святе ім'я Крішни до всіх куточків світу. Кожен, хто бачить тебе, поринає в екстаз любові до Крішни. Без особливої сили, якою наділяє Крішна, ніхто не може проявити екстатичну любов до Крішни, бо екстатичну любов дарує Крішна і тільки Крішна. Це проголошують усі явлені писання. Сандаватара Бхагава Пушкара Набасья Сарватобадра Кришна Даньякавала Та Сапі Примадо Бхавати. У Бога особи може бути багато всеблагих втілень, але хто ще, крім Господа Шрі Кришни, насилі дарувати відданим душам любов до Бога? Цього вірша написав Біломангал Такур, його наводить у Лаку Бхагаватамриті 1.5.37 Шіла Рупа Госвамі. 16. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Дорогий Валабу Батто, ти дуже вчена людина, тож послухай мене, будь ласка. Я сан'ясі школи Майявади, і тому аж ніяк не можу знати, що таке Крішна Бхакті. Однак, завдяки спілкуванню з Адвайтою Ачар'єю, а він сам Верховний Богособа, мій розум очистився. Він не має собі рівних у розумінні всіх явлених писань і відданого служіння Господу Крішні, тому його звуть Адвайта Ачар'я. Він така велика особистість, що своєю милістю насилі навернути до відданого служіння Крішні навіть м'ясоїдів млеч. Хто здатний осягнути його вайшнавську могутність?» Пояснення. Навернути млечу м'ясоїда до відданого служіння Господу Крішні вкрай важко. Тому кожен, хто здатний на це, вайшнав найвищого рівня. 20. Господь Нітянанда Прабу Авадута – це також сам Верховний Богособа. Він завжди сп'янілий від нестямних почуттів любовного екстазу. Він – справжній океан любові до Крішни. Сарвабхаума Бхаттачар'я досконало знається на шести філософських вченнях. Тому він – духовний вчитель для всього світу в науці шести шкіл філософської думки. Він – найкращий з відданих. Сарвабхаума Бхаттачар'я навчив мене відданого служіння найвищого рівня. Тільки з його милості я зрозумів, що віддане служіння Крішні становить суть усієї містичної йоги. Шіла Рамананда Рай – неперевершений знавець трансцендентних смаків відданого служіння Господу Крішні. Він навчив мене, що Господь Крішна – це верховний богособа. З милості Рамананди Рая я зрозумів, що найвища мета життя – це екстатична любов до Крішни, а найвища досконалість – це спонтанна відданість Крішні. Пояснення. Термін «порушарта» – «життєва ціль» – найчастіше позначає релігійність, матеріальний добробут, задоволення чуттів і, нарешті, звільнення. Однак, любов до Бога стоїть вище за всі ці чотири порушарти. Її називають «парама-порушарта» – «найвища мета життя» або «порушарта-широмані» – «найвища прикраса всіх порушарт». Господу Крішні поклоняються відповідно до приписів відданого служіння, але найвища досконалість відданого служіння – це спонтанна любов до Бога. 25. Слуга, друг, старший та кохана Крішни являють собою обитель трансцендентних смаків, які називаються Дас'я, Сак'я, Вацал'я і Шрінгара. Є два різновиди почуття – бхави. Почуття, змішане з усвідомленням довершених багатств Господа, називають Айшвар'я Г'яна-Юкта, а чисте, незабруднене почуття називають Кевала. Лотосових стіп Крішни, сина Махараджі Нанди, не досягнути, якщо просто усвідомлювати його багатства. Пояснення. Дивіться Мад'ялілу, главу 19, вірш 192. 27. Наям сука по Бхагаван дехінам гопіка сута, г'янінам чатма бхутанам ятха бхакти матаміха. Верховний Богособа, Крішна, син матері Яшоди, доступний відданим, які з спонтанною любов'ю служать йому, але його не здобути так легко умоглядним мислителям, тим, хто добивається самоусвідомлення суворими аскезами, чи тим, хто вважає тіло невідмінним від себе. Це вірш Шрімад Бхагаватам 10.9.21. 28. Слово «атма-бхута» означає «особисті супутники». Просто усвідомивши щедроти Господа, навіть богиня щастя не змогла досягнути притулку Крішни, сина Махараджі Нанди. Пояснення. Богиня щастя знає все про щедроти Крішни, але їй не вдалося за допомогою цього знання досягнути товариства Крішни.
Натомість вріндаванські віддані вільно насолоджуються його товариством. 29. Наям сріюнга унітантарате прасада сварайоушітам наріна гандаручам кутоння расоцавесья буджаданда гріхіта канта лабдхашішам яудагад фраджасундарінам. Коли Господь Шрі Кришна танцював з гопі у Раса-лілі, руки Господа обвивали їхні шиї. Така трансцендентна ласка ніколи не була дарована богині процвітання чи іншим супутницям Господа в духовному світі. Про таке навіть не мріяли найвродливіші дівчата на райських планетах, хоча блиском і ароматом їхні тіла схожі на лотосові квіти. А що вже казати за жінок цього світу? Нехай вони навіть надзвичайно вродливі, як на матеріальний погляд. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.47.60. У чистій свідомості Кришни друг Кришни вилазить йому на плечі, а мати Яшода зв'язує Господа. Пояснення. Шуда-бава, чиста свідомість Кришни, не залежить від усвідомлення Господніх щедрот. Навіть якби Кришна не посідав усі щедроти, відданий у Шуда-баві схильний любити Кришну як друга чи сина. 31. Морозакка морапутра ейсудаман атаєва сукав'яса коре прашансан. У чистій свідомості Кришни, не беручи до уваги Господніх щедрот, відданий вважає Кришну за свого друга чи сина. Таку відданість прославляють навіть Шукадев Госвамі і найвищий авторитет В'ясадева. І там сатам рамасукану буття дасям гатанам парадайватейна мая сританам нарадаракейна сакам віджару критапуння пунджа. Ні ті, хто пізнає себе, поклоняючись Браману, Господньому Сяєву, ні ті, хто віддано служить Верховному Богові особі, вважаючи його за свого пана, ні ті, хто ув'язнений у лабетах Маї, вважаючи Господа звичайною людиною, не можуть зрозуміти, що деякі піднесені особи, нагромадивши величезну кількість доброчесних вчинків, тепер граються з Господом, як його друзі-пастушки. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.12.11. Трая чупанішат піща санкья йога іща саттватай упагія мана махатмям харім саманятатмаджам. Коли матір Яшода побачила у Кришни в роті усі всесвіти, на якийсь час вона заніміла з подиву. Послідовники трьох вед поклоняються Господові, підносячи жертви Індрі та іншим півбогам. Святі, що пізнали його велич, вивчаючи Упанішади, поклоняються йому як безособистісному браману. Великі філософи, що аналітично вивчають Всесвіт, поклоняються йому як Пуруші. Великі йоги – як всепронизуючий над душі, а віддані – як Верховному Богові особі. Однак матір Яшода вважала Господа за свого сина. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.8.45. Нанда кімакаро брамман шея ейвам магодаям яшодава магабхага Папав ясяхстанам гаріхі. О, Брамано, які праведні діяння звершив Нанда Магарадж, що йому вдалося отримати Верховного Богоособу Кришну за свого сина? А які праведні діяння звершила мати Яшода, що завдяки цьому Верховний Богоособа Кришна зве її мама і смокче її груди? Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.8.46. 35. Навіть якщо чистий відданий бачить багатства Кришни, він не переймається ними. Отже, чиста свідомість вища за усвідомлення Господніх щедрот. Рамананда Рай надзвичайно добре розуміється на трансцендентних смаках. Він повсякчас занурений у щастя екстатичної любові до Кришни. Цього всього навчив мене саме він. Неможливо повністю описати могутність і обізнаність Рамананди Рая, адже тільки з його милості я зрозумів бездомісну любов жителів Вриндавана. А Сваруб Дамодар уособлює в собі трансцендентні смаки екстатичної любові. Спілкуючись із ним, я збагнув трансцендентний смак вріндаванського кохання. Шуда прейма враджа девір камагандагін Кришна сукатат пар'я ейтарачін. Бездомісна любов Гопі та Шімати Радарані вільна від будь-яких слідів матеріальної хіті. Основна властивість такої трансцендентної любові полягає в тому, що єдина її мета – задовольнити Кришну. Яте суджата чаранам ворогам станешу, бхіта санай прияда дхіма гікаркасешу, тена тавімата сітад в'ята тена кім світ, корпаді бір брамати дхір бавадаю шамна.
«О, найкоханіший, твої лотосові стопи такі ніжні, що ми притискаємо їх до своїх грудей дуже обережно, боячись завдати їм болю. Наше життя залежить тільки від тебе, тому наш розум переповнює тривога про те, що ти, мандруючи лісовими стежками, можеш поранити об камінці свої ніжні стопи». Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.31.19 промовляють гопі. Охоплені почуттями чистої любові і, не усвідомлюючи Крішнині багатства, гопі нерідко картають Крішну. Це одна з ознак чистої екстатичної любові. Патісутанвая братрі бандавана тевілангя тентя чутагата гативідаставод гіта мохіта кітавайошіта кастя дженниші. Любий Крішно, ми, гопі, знехтували наказами своїх чоловіків, синів, родичів, братів та друзів і залишили їх, щоб прийти до тебе. Ти чудово знаєш, чого ми хочемо. Ми прийшли тільки тому, що нас причарувала незрівнянна музика твоєї флейти. Але ти – великий лицемір, бо хто ж іще відмовився б глухої ночі від товариства юних дівчат, як оце ми? Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.31.16. Кохання гопі – це найвище віддане служіння, що перевершує всі інші методи бхакті. Тому Господу Крішні доводиться казати: «Любі гопі, я не здатний вам відплатити. Я назавжди ваш боржник». На пара єгам нірвадісам юджам свасаду криттям вибудаю шапіва яма баджан дорджегейха срінкала самвріща тадва пратияту садуна. «О, гопі, я неспроможний сплатити вам свого боргу за ваше бездоганне служіння, навіть якщо я розплачуватимусь протягом життя Брами. Ваш потяг до мене бездоганний. Ви поклонялись мені, розірвавши всі пута прив'язаності додому, розірвати які дуже важко. Тому прохаю, нехай вам за винагороду будуть самі ваші славетні дії». Це цитата з Шрімад-Бхагаватам 10.32.22. 45. Чиста любов до Крішни відрізняється від любові з усвідомленням щедрот, і тому вище за все. В усьому світі немає відданого більшого за Удгаву. І цей Удгава прагне посипати собі голову пилом з лотосових стіп гопі. Про ці трансцендентні любовні взаємини з Господом Крішною я дізнався від Сварупи Дамодара. Асамаго чаранарейно джушама гамсям вріндаване кімепігул малатав шадгінам Ядустяджам сваджанам ар'я патхам чахітва беджур мукунде падавім шотібгір вімрігям. Гопі Вріндавана покинули своїх чоловіків, синів та інших родичів, розірвати стосунки з якими дуже важко, і зійшли з дороги подружньої вірності, щоб віддатися під захист лотосових стіп Мукунди Крішни. Знайти ці лотосові стопи – мета ведичної науки. О, якби мені пощастило стати якимось кущем, лозиною чи травою у Вріндавані, адже по них ступають гопі, благословляючи їх пилом зі своїх лотосових стіп. Пояснення. Цього вірша взято із Шрімад-Бхагаватам 10.47.61. Його промовляє Удгава. Крішна послав Удгаву, щоб той побачив стан гопі у Вріндавані. Удгава жив у їхньому товаристві кілька місяців і весь той час розмовляв з ними про Крішну. Хоча це дуже тішило гопі та інших жителів Раджабумі, Вріндавана, Удгава бачив, що гопі дуже страждають від розлуки з Крішною. Їхнє серце так краялось, що іноді вони поводили себе, наче не сповна розуму. Побачивши бездомісну відданість гопі і їхню любов до Крішни, Удгава захотів стати лозиною, билинкою чи травинкою у Вріндавані, щоб гопі інколи ступали по ньому і осипали йому голову пилом зі своїх лотосових стіп. 48. Харідас Такур – наставник у всьому, що стосується оспівування святого імені. І він найпіднесеніший з усіх чистих відданих. Щодня він повторює 300 тисяч святих імен Господа. Від Харідаса Такура я дізнався про славу святих імен Господа і з його милості зрозумів їхню велич. Ачар'я Ратна, Ачар'я Ніді, Гададар Пандіт, Джагадананда, Дамодар, Шанкар, Вакрешвар, Кашішвар, Мукунда, Васудев, Мурарі та багато інших відданих втілилось у Бенгалії, щоб усім проповідувати славу святого імені Крішни і велич любові до нього. Від них я дізнався про цінність відданого служіння Крішні.
Шрі Чайтанья Махапрабу знав, що в серці Валабхати живе гординя, і тому здійняв цю мову, натякаючи йому про те, як можна пізнати науку відданого служіння. Пояснення. Валабхата пишався своїм знанням науки відданого служіння і тому поривався щось сказати про Господа Шрі Чайтанью Махапрабу, не розуміючи, хто є Господь. Тому Господь своїми словами дав Валабхаті зрозуміти, що коли він хоче справді пізнати суть відданого служіння, йому слід вчитись у всіх відданих, яких Господь згадав, починаючи з Адвайтачар'ї, Господа Нітянанди, Сарабхоми Бхаттачар'ї та Рамананди Рая. Як сказав Сваруп Дамодар, якщо людина хоче пізнати смисл Шрімад-Бхагаватам, їй слід вчитися у душі, що пізнала себе. Не слід гордо думати, що трансцендентне любовне служіння Господові можна зрозуміти просто читаючи книжки. Для цього треба стати слугою вайшнава. Як засвідчив Наротам Дастакур, чарія вайшнава сева ністара пейчекева. Неможливо досягнути трансцендентного становища, якщо не слугувати вірно чистому вайшнаву. Треба прийняти гуру вайшнава, адау гуру вашаям, а тоді, запитуючи і вислуховуючи відповіді, поступово пізнавати суть чистого відданого служіння Кришні. Таку систему називають парампарою. 54. Валабхата думав, я великий вайшнав, пізнавши всі остаточні істини вайшнавської філософії, я розумію смисл Шрімад-Бхагаватам і можу чудово його пояснювати. Думки Валабхати вже давно плямувала ця гординя, але мова Шрі Чайтанья Махапрабу збила з нього пиху. Коли Валабхата почув із уст Шрі Чайтанья Махапрабу про чисті вайшнавські якості всіх цих відданих, йому захотілося їх побачити. Валабхата сказав, де живуть ці всі вайшнави і як мені їх побачити? Шрі Чайтанья Махапрабу відповів, хоча дехто з них живе в Бенгалії, а дехто в інших країнах, всі вони прийшли сюди взяти участь у святі Радхаятри. Зараз усі вони тут. Оселі їхні розкидані по різних місцях, але тут ти зможеш побачитися з ними всіма. Тоді Валабхата якнайсмиренніше запросив Шрі Чайтанью Махапрабу до себе додому на обід. Наступного дня, коли всі вайшнави зібрались у Шрі Чайтанья Махапрабу, Господь представив їм Валабхату. Його здивувало те, як сяяли їхні обличчя. Серед них Валабхата скидався на якогось світлячка. Тоді Валабхата приніс багато Махапрасаду від Господа Джаганати і досита нагодував Господа Шрі Чайтанью Махапрабу та його супутників. Усі сан'ясі з оточення Шрі Чайтанья Махапрабу на чолі із Параманандою Пурі сіли по один бік і стали їсти просад. Шрі Чайтанья Махапрабу сидів посередині, а Адвайта Ачар'я і Господня Тянанда сиділи по обидва боки від Господа. Інші віддані сиділи перед Господом і за ним. Віддані з Бенгалії, що їх усіх, я неспроможний перелічити, сіли рядами на подвір'ї. Коли Валабхата побачив усіх відданих Шрі Чайтанья Махапрабу, він був вражений і став шанобливо кланятись до лотосових стіп кожного. Суруб Дамодар, Джагадананда, Кашішвар і Шанкара вкупі з Рагавом та Дамодаром Пандітом взялись роздавати просад. Валабхата приніс багато Махапрасаду від Господа Джаганати, і всі сан'ясі посідали їсти разом із Шрі Чайтанья Махапрабу. За просадом вайшнави гукали святі імена «Гарі, гарі!» Луна від святого імені пішла всім всесвітом. Коли вайшнави поїли, Валабхата приніс багато гірлянд, сандалової пасти, спецій та бетелю. Він шанобливо служив відданим і від того почувався надзвичайно щасливим. Коли настав день свята колісниць, Шрі Чайтанья Махапрабу почав спільний спів. Як і раніше, він розбив відданих на 7 гуртів. Семеро відданих – Адвайта Ачар'я, Нітянанда, Гарідас Такур, Вакрешвар, Шівас Такур, Рагав Пандіт і Гададар Пандіт – утворили 7 гуртів і почали танцювати. Шрі Чайтанья Махапрабу, вигукуючи «Гарібол!», ходив від одного гурту до іншого. Разом із голосним загальним співом гуркотіло 14 мріданг, і в кожному гурті був танцівник, чий танець затоплював екстатичною любов'ю весь Всесвіт. Дивлячись на це все, Валабхата не міг начудуватися. Він повністю забувся у трансцендентному блаженстві і втратив самовладання. Потім Шрі Чайтанья Махапрабу зупинив танець інших відданих, як це робив за попередніх років, і почав танцювати сам. Побачивши вроду Шрі Чайтанья Махапрабу і любовний екстаз, що проявлявся в ньому, Валабхата вирішив, це, без сумніву, сам Господь Кришна. Так Валабхата побачив свято колісниць. Якості Шрі Чайтанья Махапрабу його просто приголомшили.
Після свята Валабабата якось прийшов до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабху і звернувся до Господа. «Я написав коментар до Шрімад Бхагаватам», – сказав він. «Чи не бажала б твоя Господня милість послухати його?» Господь відповів: «Я не розумію смислу Шрімад Бхагаватам. Насправді, я негідний слухати пояснення до нього. Я сиджу і намагаюсь просто повторювати святе ім'я Крішни. І то, хоча я повторюю його вдень і вночі, мені не вдається дочитати свого визначеного числа кіл». Валабабата сказав: «Я спробував докладно пояснити, що означає святе ім'я Крішни. Будь ласка, послухай це пояснення». Господь Шрі Чайтаньї Махапрабху відповів: «Я не думаю, що святе ім'я Крішни треба пояснювати на багато різних способів. Я знаю тільки, що Господь Крішна – це Шямасундара і Яшодананандана. Це все, що я знаю». Тамала Шямарати Шіші Яшодастанандає Кришна нам народіра ті Сарвашастра Вінірная. Єдине значення святого імені Крішни таке: він має шкіру темно-синього кольору, схожий на колір дерева тамал, а також він – син матері Яшоди. Це висновок усіх явлених писань. Це вірш із Намакомоді. Я, напевне, знаю ці два значення – Шямасундар і Яшодананандан. Жодних інших значень я не розумію і не годен зрозуміти. Знаючи все, Господь Шрі Чайтаньї Махапрабху розумів, що пояснення імені Крішни та Шрімад Бхагаватам, які подав Валабабата, нічого не варті, тому він не вділив їм ніякої уваги. Коли Шрі Чайтаньї Махапрабху навідріз відмовився слухати пояснення Валабабати, той з важким серцем пішов додому. Його віра в Господа і відданість йому дещо похитнулись. Після того Валабабата пішов додому Гададар Пандіти. Він став вчащати до нього, всіляко виявляючи свою приязнь до нього і підтримуючи з ним взаємини. Через те, що Шрі Чайтаньї Махапрабху не поставився серйозно до Валабабати, ніхто в Джаганатапурі не хотів слухати його пояснень. Посоромлений, ображений і нещасний Валабабата вдався до Гададар Пандіта. Дуже смиренно звернувшись до нього, Валабабата сказав: «Шановний поводителю, я віддався під твій захист. Будь ласка, зглянься наді мною і врятуй моє життя. Послухай, милостиво, моє пояснення смислу імені Господа Крішни. Це змиє ганьбу, що заплямувала мене». Таким чином, пандіт Госай опинився перед дилемою. Він так засумнівався, що не міг вирішити, що йому робити. Пояснення. Шрі Чайтаньї Махапрабху ставився до Валабабати не дуже серйозно. Тому пандіт Госай, тобто Гададар Госай, став перед складним вибором. Що з ним буде, якщо він послухає пояснення Валабабати до імені Шрі Крішни? Напевно, Шрі Чайтаньї Махапрабху був би з цього незадоволений. Тому Гададар пандіт Госай не міг нічого вирішити. 96. Хоча Гададар пандіт Госай не хотів нічого слухати, Валабабата став настирливо читати свої пояснення. Валабабата був високовчений браман, тож Гададарі Пандіту не випадало його уривати. Тому, подумки, він прохально звернувся до Господа Крішни: «Дорогий Господи Крішно, будь ласка, захисти мене від цієї халепи. Я шукаю твого захисту». Шрі Чайтаньї Махапрабху присутній в серці кожного, і він неодмінно знатиме, що в мене було на думці. Тому перед ним я не маю страху, однак його супутники вкрай прискіпливі. Пояснення. Як верховний богособа, Шрі Чайтаньї Махапрабху перебуває в серці кожного. Тому він зрозумів би обставини, за яких пандіт Госай погодився слухати пояснення Валабабати, і зовсім не сердився би. Однак вайшнави, що завжди оточують Шрі Чайтаньї Махапрабху, могли не зрозуміти, що було на серці в Гададара Пандіта, і могли звинуватити його у поступці Валабзібаті, яким Шрі Чайтаньї Махапрабху знехтував. Гададар пандіт Госай серйозно це зважував. 99. Хоча за Гададаром Пандітом Госай не було ніякої вини, деякі з відданих Шрі Чайтаньї Махапрабху проявили любовний гнів до нього. Валабабата щодня приходив до Шрі Чайтаньї Махапрабху і пускався у безцільні суперечки з Адвайтою Ачар'єю та іншими великими особистостями, як оце Сорб Дамодар. Що тільки Валабабата завзято доводив, великі особистості, як оце Адвайта Ачар'я, спростовували. Коли Валабабата опинявся в товаристві відданих на чолі з Адвайтою Ачар'єю, він скидався на качку у гурті білих лебедів. Одного дня Валабабата сказав Адвайті Ачар'ї:
Кожна жива істота належить до жіночої статі Пракриті, і Кришна для неї чоловік Паті. Доброчесна дружина, вірна чоловікові, не повинна промовляти чоловікового імені, а ви всі повторюєте ім'я Кришни. Що це за релігійність? Адвайта Ачар'я відповів: перед тобою Господь Шрі Чайтанья Махапрабху, уособлення релігійності. Запитай його, і він тобі належно відповість. Почувши це, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: дорогий Валабхабату, ти не знаєш релігійних засад. Насправді, найперший обов'язок доброчесної жінки – виконувати наказ свого чоловіка. Наказ Кришни – повторювати його ім'я безперервно. Тому всі доброчесні істоти, вірні чоловікові, Кришні, мусять повторювати Господнє ім'я, бо дружина не може порушити наказ чоловіка. Дотримуючись цієї релігійної засади, чистий відданий Господа Кришни завжди повторює святе ім'я. Внаслідок цього він здобуває плід екстатичної любові до Кришни. Почувши це, Валабхабата не міг промовити і слова. Дуже нещасний, він повернувся додому і став міркувати: мене щодня перемагають у цьому зібранні. Якщо мені пощастить хоча б один раз якось взяти гору, це мене дуже втішить і змиє всю мою ганьбу. Але до яких засобів удатись, щоб довести свої твердження? Наступного дня, прийшовши до зібрання в оселі Шрі Чайтанья Махапрабху, він поклонився Господу, сів і бундючно заговорив. «У своєму коментарі на Шрімад Бхагаватам, – сказав він, – я спростував пояснення Шрідхар Свамі. Я не можу визнати його пояснення. Все, що Шрідхар Свамі читає, він пояснює тільки в тому чи іншому контексті. Через те його пояснення непослідовні, і його не можна визнати за авторитет». Шрі Чайтанья Махапрабху з усміхом відповів: «Кожен, хто не визнає авторитета Свамі, чоловіка, повія. Така моя думка». Шрі Чайтанья Махапрабху промовив це і став дуже серйозним. Усіх відданих його слова дуже втішили. Шрі Чайтанья Махапрабху зійшов як втілення задля добра усього світу. Отже, він прекрасно знав, що у Валабхабати було на думці. Всілякими натяками і запереченнями Господь Чайтанья, Верховний Богособа, виховував Валабхабату так само, як Кришна збивав безпідставну пиху з Індри. Пояснення. Індра, небесний цар, дуже запишався собою. Тому, коли жителі Вріндавана вирішили не проводити Індра-яг'ї, а замість того з Кришниної намови провести Говардана-яг'ю, Індра через свою чванливість захотів покарати жителів Вріндавана. Вважаючи себе надзвичайно могутнім, Індра став заливати Вріндаван невпинною зливою. Але Господь Кришна відразу ж збив з нього пиху, піднявши, наче парасолю, пагорб Говардан і тим захистивши вріндаванських жителів. На тлі такої могутності Кришни індрина могутність виглядала зовсім незначною. 119. Несвідома жива істота не визнає того, що їй справді йде на користь. Через невігластво і матеріалістичну гординю вона свою вигоду іноді вважає за втрату. Однак, коли з неї збивають пиху, в неї відкриваються очі, і вона бачить, що для неї справді корисно. Повернувшись увечері додому, Валабхабата задумався. Раніше у Праязі Господь Чайтанья був зі мною дуже добрий. Разом зі своїми відданими він пристав на моє запрошення і був до мене дуже ласкавий. Чому ж він так змінився тут, у Джаганатпурі? Я дуже пишаюсь своєю вченістю і думаю, я повинен перемогти. Однак Шрі Чайтанья Махапрабху намагається очистити мене, позбавляючи від цієї безпідставної гордині, бо за своєю природою Верховний Богособа піклується про добро кожного. Я даремно бундючусь, козиряючи своєю вченістю. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху зі своєї ласки ображає мене, щоб збити з мене цю непотрібну пиху. Насправді він піклується про мене, а я розцінюю це як образу. Достото так само було у випадку, коли Господь Кришна провчив Індру, великого пихатого дурня, поставивши його на місце. Отак все обміркувавши, наступного ранку Валабхабата прийшов до Шрі Чайтанья Махапрабху. З великим смиренням він став підносити Господу молитви і віддався під захист його лотосових стіп. Валабхабата визнав: «Я останній дурень і діяв як дурень, намагаючись продемонструвати тобі свою вченість. Господи, ти верховний богособа. Нехтуючи мною, щоб збити з мене безпідставну пиху, ти проявив до мене гідну твого становища милість.
Я нетямущий невіглас, тому що вважаю за образу те, що повинно піти мені на користь. У цьому я достоту, наче Індра, цар небес, що зі свого невігластва намагався взяти гору над Крішною, Верховним Господом. Господи, намастивши мої очі бальзамом своєї милості, ти зцілив мене від сліпоти марної гордині. Ти дарував мені так багато милості, що тепер моє невігластво розсіялось. Господи, я грішив, будь ласка, вибач мене. Я шукаю в тебе притулку. Будь ласка, змилуйся наді мною і постав мені на голову свої лотосові стопи. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: ти великий вчений, а до того ж і великий відданий. Там, де присутні ці дві якості, немає місця для гори марнославства. Ти наважився критикувати Шідару Свамі і зібрався писати власноруч коментаря до Шрімад Бхагаватам, не визнаючи його авторитету. Ти надто заносишся. Шідар Свамі – це духовний вчитель всього світу, бо ми розуміємо Шрімад Бхагаватам з його милості. Я вважаю його за свого духовного вчителя. Все, що ти написав би через зарозумілість, намагаючись перевершити Шідар Свамі, суперечило б справжньому значенню, тому ніхто б серйозно до цього не ставився. Пояснення. Існує багато тік коментарів до Шрімад Бхагаватам, які спираються на засади парампари. Але коментар Шідар Свамі – найперший. Коментарі всіх інших ачарій ідуть за його коментарем. Система парампари не дозволяє відхилятись від пояснень попередніх ачарій. Якщо спиратись на попередніх ачарій, можна писати прекрасні коментарі. Однак кидати попереднім ачарям виклик не можна. Гординя, що змушує вважати себе здатним писати ліпше за попередніх ачарій, спотворюватиме пояснення. Нині увійшло в моду, щоб кожен писав по-своєму. Але серйозний відданий ніколи не схвалить таких творів. Надмірно пишаючись собою, кожен вчений філософ прагне показати свою вченість і на свій лад тлумачить шастри, передусім Бхагавадгіту і Шрімад Бхагаватам. Цю схильність тлумачити все по-своєму Шрі Чайтанья Махапрабху цілковито засудив. Він каже: «Арта в'яста лікансей». Коментарі, написані на підставі своїх власних філософських тлумачень, ніколи не матимуть визнання. Ніхто не схвалить таких коментарів до явлених писань. 135. Того, хто пояснює Шрімад Бхагаватам, ідучи стопами Шрідхар Свамі, шануватимуть і слухатимуть усі. Виклади своє пояснення Шрімад Бхагаватам, ідучи стопами Шрідхар Свамі. Відкинь свою пиху і поклоняйся Верховному Боговій особі Крішні. Перестань чинити образи і повторюй Магамантру Гарі Крішна, святі імена Господа. Тоді ти дуже скоро здобудеш притулок лотосових стіп Крішни. Валабабата Ачар'я попрохав Шрі Чайтанью Махапрабху: якщо ти справді задоволений мною, будь ласка, прийми моє запрошення знову. Шрі Чайтанья Махапрабху, що зійшов врятувати весь світ, щоб втішити Валабабату, прийняв його запрошення. Шрі Чайтанья Махапрабху завжди прагне, щоб усі в матеріальному світі були щасливі. Тому іноді він декого карає, щоб очистити його серце. Те, що Валабабата запросив Шрі Чайтанью Махапрабху і його супутників, дуже втішило Господа. Чиста екстатична любов Джагадананда Пандіти до Шрі Чайтанья Махапрабху дуже глибока. Прирівняти її можна до любові Сатябами, що завжди сварилася з Господом Крішною. Джагадананда Пандіт мав звичай заводити любовні чвари з Господом. Між ними раз у раз виникала з якого-небудь приводу незгода. Любов Гададар Пандіта до Шрі Чайтанья Махапрабху також дуже глибока. Вона скидалася на любов Рукміні Деві, що завжди держала себе з Крішною дуже покірливо. Господу Шрі Чайтанья Махапрабху іноді хотілося побачити любовний гнів Гададара Пандіта, але той усвідомлював щедроти Господа і гнівові ніколи не піддавався. Пояснення. Крішна, якось жартуючи у Двараці з Рукміні Деві, порадив їй знайти собі іншого чоловіка, бо, мовляв, він її негідний. Однак Рукміні Деві, не зрозумівши його жарту, поставилась до його слів серйозно і від страху розлуки з ним зумліла. У розвагах Господа Шрі Чайтанья Махапрабху Джагадананда Пандіт завжди задирався з Господом, як Сатябама, тоді як Гададар Пандіт завжди благоговів перед Господньою величчю і тому корився Господу за будь-яких обставин. 146. Задля цього Шрі Чайтанья Махапрабху подеколи вдавав, що сердитий на Гададара Пандіта. Коли Гададар Пандіт чув про цей Господній гнів, серце його заходилось від страху. Раніше у Крішна-лілі, коли Господь Крішна пожартував із Рукміні Деві, вона сприйняла його слова серйозно, і її серце стисло від страху. Валабабата звик поклонятись Господу як Крішні дитині.
він отримав посвяту у мантру Балагопали і нею поклонявся Господові. У товаристві Гададар Пандіта його переконання змінились, і він прихилив розум до поклоніння Кішорі Гопалу, Крішні юнакові. Балабабата хотів отримати від Гададар Пандіта посвяту, але Гададар Пандіт відмовився, кажучи: «Діяти як духовний вчитель мені не до снаги. Я повністю залежний від Господа Горачандри Шрі Чайтані Махапрабху. Він мій повелитель. Самостійно, без його наказу, я не можу робити нічого. Дорогий Балабабато, Шрі Чайтані Махапрабху не до вподоби те, що ти приходиш до мене. Тому іноді він мене картає». Минуло декілька днів, і коли Шрі Чайтані Махапрабху, нарешті задоволений Валабою Батою, прийняв його запрошення, він послав Сарвабдамодара, Джагадананда Пандіта і Говінду, щоб вони покликали Гададар Пандіта. Дорогою Сарвабдамодар сказав Гададару Пандіту: «Шрі Чайтані Махапрабху хотів тебе випробувати і тому тобою нехтував. Чому ти не дорікнув йому за це? Чому ти злякався і стерпів його осуд?» Гададар Пандіт сказав: «Господь Шрі Чайтані Махапрабху абсолютно незалежний. Він найвищий всезнавець. Мені не личило б говорити з ним, наче я рівня йому. Я можу стерпіти і прийняти на свою голову все, що він каже. Він сам зглянеться наді мною, коли зважить мої вади і чесноти». Сказавши це, Гададар Пандіт пішов до Шрі Чайтані Махапрабху і, плачучи, впав до лотосових стіп Господа. Легко усміхнувшись, Господь обійняв його і солодко заговорив до нього так, щоб усі почули. «Я хотів було тебе роздратувати, – сказав Господь, – але ти не дав вивести себе з терпіння. Ти не сказав навіть слова з пересердя, а натомість усе стерпів. Мої витівки не стурбували твій розум. Ти залишався непохитний у своїй простоті. Тим самим ти мене купив». Нікому не описати якостей і екстатичної любові Гададара Пандіта. Тому одне з імен Шрі Чайтані Махапрабху – це Гададар Прананата – життя Гададара Пандіта. Ніхто не може описати милість Господа до Гададар Пандіта, але люди називають Господа Гадайра Горанга – Господь Горанга Гададари Пандіта. Ніхто не може збагнути розваги Шрі Чайтані Махапрабху. Вони подібні до Ганги, бо з одної єдиної його розваги витікають сотні й тисячі рукавів. Гададара Пандіта прославляють на весь світ за його шляхетну поведінку, браманічні якості і непохитну любов до Шрі Чайтані Махапрабху. Змивши з Валабабати багно зарозумілості, Господь очистив його і тим самим напомумив інших. У серці Шрі Чайтані Махапрабху завжди був милостивий до всіх, але зовні він іноді нехтував своїми відданими. Не слід, проте, перейматись зовнішньою стороною його дій, бо тоді ми пропадемо. Розваги Шрі Чайтані Махапрабху незглибимі. Хто їх може зрозуміти? Тільки той, хто має непохитну, глибоку відданість його лотосовим стопам, здатний збагнути ці розваги. Якось Гададар Пандіт запросив Шрі Чайтані Махапрабху на обід, і Господь разом зі своїми супутниками поїв прасад у нього вдома. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що Господь Шрі Чайтані Махапрабху поводився як наймилостивіший доброзичливець Валабабати, коли начебто нехтував ним, очищаючи його від зарозумілості великого вченого. На кілька днів Господь також відвернувся від Гададара Пандіта через те, що той спілкувався з Валабою Батою. Насправді Господь зовсім не сердився на Гададара Пандіта. Гададар Пандіт – це особиста енергія Господа Чайтані Махапрабху, тож Господь ніяк не може на нього сердитись. Однак той, хто надто прив'язаний до зовнішніх речей, не може зрозуміти глибокого значення цих дій Шрі Чайтані Махапрабху. Той, хто через це відчує зневагу до Гададара Пандіта, поза сумнівом занапастить себе. 171. Там Валабабата попрохав у Господа Чайтані Махапрабху дозволу, і його бажання отримати посвяту від Гададара Пандіта здійснилося. Ось я розповів про зустріч Господа із Валабою Батою. Слухаючи про цей випадок, можна здобути скарб любові до Шрі Чайтані Махапрабху. 173. Шіру Парагонада Падеджара Аша Чайтанне Чаритамрита Коге Кришна Даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанне Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанне Чаритамрити Антяліли 7 глави, що описує зустріч Шрі Чайтані Махапрабху і Валабабати.